І про це та інше більш детально розкажемо в найближчі півгодини в етері новин на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. 6 дронів камікадзе збили над Дніпропетровщиною військові повітряного командування «Схід». Але всі ворожі цілі приземлити, на жаль, не вдалося. Під удар потрапив Кривий Ріг. Від атаки росіян у місті постраждали комунальне і транспортне підприємства. Там зруйновані та понівечені будівлі і спецтехніка. У місті також пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, 5 лікарень та 4 школи. Там вибиті вікна, двері, потрощений шифер на дахах. Легкі поранення отримав 56-річний містянин. Йому надали допомогу. Він одужуватиме вдома. Про чергову кошмарну ніч криворіжців – далі у випуску. Рашистський шахет поцілив всього в кількох метрах від цього будинку. Зараз тут кипить робота. Забивають вікна, прибирають купи битого скла та штукатурки. Закриваємо оконний проєм. Поки робітники затуляють кількаметрові діри, на місці яких ще вчора були вікна, власник будинку Віктор показує, на що окупантський безпілотник перетворив його дім зсередини. Дивіться, ось тут на вході в коридорі розбиті всі окна висипались, воздушною волною все порозбивало. Потолок відпав, вибило теж. В кімнаті ударною волною все вибило. Окна, стекла, все посипалось, рама. Во второй комнате то же самое. Та й другому поверху теж дісталося. Криша, вікна, стіни, осколки побиті осколками, отоплення труба упала. Ну і все, я думаю, достатньо. І хоч зараз Людмила посміхається, вчора їй було не до жартів. Мої батьки якраз рано встають. Чогось цю ніч вони проснулися о 2-й ранку і вийшли на крильце. І в цей момент якраз був прильот, і їх просто з тої сторони засипало стекло. На щастя, з домашніх ніхто не постраждав. Всі відбулись з переляком, як і десятки сусідніх родин. Це був жах. Цілу ніч не спали, бухкало, стекла повибивало. Страшно, просто страшно. Последний вибух, он был очень сильный, и все у нас улетело, и все разрушилось, и мы теперь сидим, як у розбитого корита. В общем, мы очень в большом расстройстве. Серед потрощеного – не лише домівки місцевих. Найбільше від атаки дронів постраждали два підприємства – комунальне та автотранспортне. Там зруйновані та понівечені будівлі та спецтехніка. Під час ворожого удару постраждав і місцевий 56-річний чоловік. У нього легкі травми. Він лікуватиметься вдома. Маємо інформацію про те, що більше 70 багатоквартирних будинків та будинків приватного сектору постраждали внаслідок таких прильотів. І близько 20 об'єктів бюджетної сфери – це дитячі садочки, школи, лікарні, бібліотеки – також мають певні ушкодження після такої нічної атаки. Аби допомогти постраждалим оговтатись, від чергового прильоту для містян розгорнули кілька спеціальних штабів. Людям надається плівка, рейки, доски, шифер, все необхідне. Також працюють медики, працюють психологи з людьми, тому що такі тяжкі і емоційні перенавантаження, людям потрібна допомога психолога. Зараз штаби працюють. Та попри всі труднощі, місцеві тримають хвіст пістолетом і шлють привіти Путіну. Ну що я можу сказати? Отам вони з Медведєвим граються, то вони і є такі підхати. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».